Після стрілянини у лотомаркеті на вулиці Кам'янецькій обласного центру в міській лікарні залишається один потерпілий. Стан 35-річного хмельничанина медики оцінюють як задовільний. Скільки ще він буде у медзакладі, поки невідомо. Сьогодні він оглянутий колективом лікарів травматологічного відділення. Ми вимушені залишити в себе всі чи взяти відпускати рано. Поранений чоловік – один з трьох, кого поліція затримала за цим фактом. Всього, за даними правоохоронців, у конфлікті на Кам'янецькій брали участь більше 10 хмельничан. Четверо з 5 постраждалих вже поза межами лікарні. З місця події вилучені 2 мисливські карабіни та ще 3 спецзасоби. Один спеціальний засіб для відстрілу патронів, споряджений гумовими кулями, є незареєстрований. Зараз ми перевіряємо, кому він належить, звідки його походження. Далі активні учасники, які здійснювали постріли, були затримані. Про нещодавні розбірки у розважальному закладі нагадує хіба що розбите та заклеєне скотчем скло. Сам же заклад закритий на невизначений термін. Із лотомаркету також вилучили пошкоджене обладнання та опечатали вхідні двері. Приблизно у той же час в обласному центрі розтрощили інший гральний заклад на вулиці Соборній та спалили автівку БМВ на Старокостянтинівському шосе. Правоохоронці не заперечують зв'язок між цими подіями, проте поки кожен епізод розслідується окремо. Ці кримінальні провадження на даний час не є об'єднаними. Зараз тільки вирішується про це питання, якщо будуть підстави для того, і ми встановимо, що певні злочини були вчинені одними і тими особами, ми їх приймемо рішення тільки тоді про об'єднання. Всіх учасників конфліктів поліція ще не встановила. Всього у зв'язку із подіями ранку 5 листопада затримані 5 хмельничан. На часі обрання для них запобіжного заходу. Попередня причина конфлікту – з'ясування особистих стосунків. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.